кум Путіна Медведчук роздає інтерв'ю і разом з головним юристом Януковича Портовим купує та контролює телеканали. Так готується реванш Путіна в Україні. Більше того, Медведчук, прикриваючись начебто своєї участі у тристоронній контактній групі зі звільнення заручників, єдиний в Україні має право літати у Росії, щоб за чаєм отримувати поради від Путіна щодо підготовки цього реваншу. Як відомо, Медведчук був включений у тристоронню групу, тому що такою була вимога Путіна. Народний фронт вважає, що Служба безпеки України повинна провести розслідування діяльності цієї особи, надати суспільству і парламенту повну та об'єктивну інформацію щодо антидержавної діяльності агента КГБ з псевдонімом Соколовський. СБУ і наша контррозвідка повинна чітко відслідковувати шляхи і джерела фінансування пропутінських медіа, які неприховано почали працювати на план капітуляції України перед Росією. Чергові провокації Росії проти України у Азовському морі – це ще один акт агресії. Відповіддю на морську блокаду України має бути нарощення нашої військової присутності. Посилення економічних санкцій з боку світової спільноти – ціна, яку має заплатити Росія. Обговорення проблеми слід виносити на найвищий міжнародний рівень.